Українські військові могли вдарити по скупченню техніки ворога біля Маріуполя. Ймовірно, Сили оборони України поцілили у ворожі ЗРК С-300 та гусеничну техніку. Про це повідомляю з посиланням на радника мера Маріуполя Петра Андрущенка у Телеграм. Вчора вночі було дуже спекотно в цьому трикутнику. Так от, техніки капітально поменшало. Візуально – 4 одиниці гусеничної техніки плюс частини С-300. І це лише те, що вдалося зафіксувати очами, написав Андрющенко. Як пояснив радник мера, йдеться про трикутник у Маріупольському районі між населеними пунктами Кальчик, Гранітна і Зоря. Ввечері 29 березня там лунали вибухи. І, за словами Андрющенка, українські військові могли вдарити у цей район, тому що там є декілька тунелів, які російські військові використовують для зберігання техніки, боєприпасів та засобів ППО. Розташовані поруч із місцем влучання, населені пункти наразі перекриті. Росіяни шукають тих, хто надав координати. Київська область продовжує нарощувати роботи з облаштування фортифікаційних споруд. Вже встановлено майже 10 тисяч бетонних пірамід. Про це повідомляю з посиланням на телеграм-канал Київської обласної військової адміністрації. Як визначає ОВА, захист кордонів сьогодні є однією із головних цілей політики безпеки. Фортифікації передбачають розгалужену систему траншей, бліндажів та інших видів укриттів, встановлення загороджувальних рубежів, і мова йде про зуби дракона, протитанкові рови і не тільки. Зазначається, що вже було дійсно встановлено майже 10 тисяч бетонних пірамід, також облаштовано протитанкові рови. Будівництво фортифікацій під постійним контролем. Цього тижня провели засідання робочої групи «Прозорість та підзвітність» за участі представників всіх правоохоронних органів, військових та підрядників, які залучені до цього процесу. До всіх вимога єдина – якість, дотримання термінів та ефективне використання коштів. Ракетні удари та загрози ДРГ. Нещодавно відбулося засідання Ради оборони міста Київ. Нагадаю, що приводом стали дійсно погрози Російської Федерації посилити кількість ракетних ударів, також загроза спроб проникнення на територію міста диверсійно-розвідувальних груп. Під час засідання було прийнято низку рішень опрацювати питання щодо проведення в подальшому заходів в місті, які передбачають залучення чисельної кількості людей, посилити увагу до місць скупчення людей, забезпечити дотримання публічної безпеки і не тільки. Тим часом ватажки невизнаної так званої ЛНР почали мобілізовувати чоловіків 94-2006 років народження. Тих, хто не з'являється до військкоматів, посилено шукають та доставляють силоміць. У так званій ЛНР почала весняна хвиля примусової мобілізації, яка триватиме протягом квітня-липня. Чоловіків змушують йти до окупаційного війська, а тих, хто переховуються, відшукують та доставляють до військкоматів силоміць. Про це повідомив голова Луганської обласної військової адміністрації Артем Лисогор. Весняну хвилю примусової мобілізації у так званій ЛНР розпочали із призову осіб чоловічої статі 94-2006 років народження. Тих, кому у минулому або поточному році виповнилося 18 років, знайдуть швидко, бо особисті дані їх окупанти збирали упродовж цих 2 років, зокрема через навчальні заклади. Їхнє місце перебування відомо, написав Лисогор. Він уточнив, що громадян дійсно, які не з'являються до військкоматів, доставляють силоміць. І ось така примусова кампанія триватиме протягом тих місяців, які ми вже зазначили. І він уточнив, що цей відповідний указ підписано окупаційною владою регіону. Нагадаю, що 29 березня Центр національного спротиву повідомив, що російські куратори невизнаних республік вимагають від ватажків окупаційних адміністрацій повної паспортизації населення до 26 року. Це відбувається, тому що мешканці тимчасово окупованих територій продовжують саботувати видачу російських паспортів. Низка країн вже внесли кошти на закупку артилерійських боєприпасів за ініціативою Чехії, але грошей все ще бракує. Про це повідомляю з посиланням на міністра оборони Естонії Ханну Певкура, якого цитує ІРР. Він зазначив, що у світі є місця, де можна купити снаряди, але питання у грошах. Якщо ми говоримо про мільйон снарядів, це близько 3 мільярдів євро. Є різні калібри, менші трохи дешевші.
Було б чудово, якби все вдалося зробити. На даний момент можна сказати, що грошей не вистачає більше, ніж снарядів», – сказав Певкур. За словами міністра оборони Естонії, суми, що бракують, намагаються знайти насамперед у країнах Північної та Центральної Європи. Францію, яка заявила, що готова зробити більший внесок, слід ще обговорити окремо. Він пояснив, цитую, «Дуже багато залежить від того, що нам потрібно фізично перевірити деякі снаряди цих можливих партнерів. Нам сказали, що там можна дістати снаряди, але в якому вони стані, чи придатні взагалі до використання, все це треба перевірити». І Україна може протидіяти новим російським боєприпасам у МПБ-Д-30. Найефективнішим способом буде знищення носія бомби, тобто літак чи пускову установку. Про це повідомляє речник повітряних сил Збройних сил України Ілля Євлаш в ефірі телемарафону. Для того, аби ефективно протистояти таким загрозам, нам треба розміщувати більше ППО західного зразка. На жаль, їх ми поки що не можемо виробляти на нашій території, зазначив Євлаш. Я нагадаю, що удар по Харкову керованими снарядами відбувся 27 березня. Армія РФ вперше завдала удару по Харкову за допомогою керованого боєприпасу великого калібру. Йдеться про бомбу УМПБ-Д-30СН, яка виготовлена на базі ФАБ-250. І внаслідок саме цієї атаки було пошкоджено 14 багатоповерхівок і навчальний заклад. Відомо про жертву та щонайменше 18 поранених, серед яких є дитина. Голова Харківської обласної військової адміністрації Олексій Нігубов повідомив, що ось такі нові керовані боєприпаси Росії можуть долітати до будь-якого району Харкова. На його думку, ці снаряди збивати можна, але це питання до військових. Німецька компанія MBDA може поновити виробництво ракет «Таурус», але для цього потрібне державне замовлення. Про це заявив в інтерв'ю «Augsburger Allgemeine» глава концерну Томас Готшельд, передає кореспондент «Укрінформу». Виробнича лінія для «Таурус», тестове обладнання та відповідні цехи залишилися. «Ми могли б розпочати виробництво «Таурус» у будь-який час». Але для цього нам потрібне нове замовлення на цю зброю, сказав Готшильд. Він зауважив, що з боку уряду є багато сигналів, але виробнику потрібні контракти. Зараз ми маємо впевненість, що ці контракти будуть укладені, сказав директор компанії. Водночас він уточнив, що негайно розпочати виробництво неможливо, оскільки багатьом постачальникам також доведеться нарощувати виробництво. І як зазначив керівник компанії, цитую, тож якщо ми отримаємо нові замовлення на «Таурус», нашим постачальникам спочатку доведеться змінити позицію та, наприклад, подбати про необхідну сировину. За його словами, військова промисловість потребує базового навантаження у виробництві, щоб бути в змозі підтримувати виробництво зброї. Цитую, тоді в надзвичайних ситуаціях, як от зараз, ми зможемо дуже швидко збільшити виробництво, пояснив Готшильд. Він не став коментувати, чи постачатиме Німеччина ракети «Таурус» Україні, зауваживши, що це політичне рішення. Водночас він висловив упевненість, що такі ракети із дальністю польоту понад 500 кілометрів потрібні Україні для боротьби з логістичними ланцюжками ворога та ураження стратегічних цілей. Очільник компанії також повідомив про плани виробляти ракети для ЗРК «Петріот». За його словами, кілька країн з ініціативи Німеччини об'єднали зусилля в цьому напрямку, і MBDA уклала контракт з американською компанією «Raytheon» через спільне підприємство на виробництво до 1000 ракет «Шобенхаузен» «Баварія». Контракт розрахований на 10 років, і перші ракети будуть поставлені протягом 3 років. Цитую, з огляду на перебіг війни в Україні, ми зрозуміємо, що нам потрібні і високі технології, і масштабність, особливо коли йдеться про боєприпаси, констатував Готшильд. І він також поінформував, що MBDA Germany протягом наступних 4 років інвестує понад 200 мільйонів євро у розширення виробничих ліній на своїх підприємствах. Міністр охорони здоров'я ФРН і член соціал-демократичної партії Карл Лаутербах закликав екс-канцлера Герхарда Шредера вийти з лав СДПН через близькість до Володимира Путіна. Про це політик написав у соцмережі X. Колись я дуже цінував Герхарда Шредера, адже він мав сміливість братися за реформи, навіть якщо не все було правильно. На жаль, сьогодні доводиться соромитися його. Він уже не має нічого спільного з СДПН. Як друг Путіна,
Він має просто вийти з нашої партії», – написав Лаутербах. Раніше Шредер в інтерв'ю агентству DPA дав зрозуміти, що продовжує підтримувати дружбу з Путіним. І після початку повномасштабної війни Росії проти України він також вважає, що його особисті стосунки з Путіним також можуть виявитися корисними для вирішення надзвичайно складного політичного питання. Заклики Шредера піти з лав СДПН лунають не вперше. Раніше були спроби виключити його з партії, але досі вони не мали успіху. Як повідомлялося, Шредер був канцлером з 98 по 2005 рік і лідером СДПН з 99 по 2004. Він багато років працював у російських енергетичних компаніях і вважається дійсно близьким другом Путіна. Останніми днями в Раді національної безпеки і оборони України та Офісі президента відбулися кадрові перестановки. Почалося все зі зміни секретаря РНБО, а дійшло до першого помічника президента. РБК Україна розповідає, хто вже втратив посади та хто отримав крісла на Банковій. Відповідно, під час підготовки цієї статті публікації використовувалися укази та заяви президента Володимира Зеленського. Якщо говорити про перестановки в РНБО, нагадаю, у вівторок, 26 березня, Зеленський видав указ про звільнення Олексія Данілова з посади секретаря РНБО. На його місце відразу ж був призначений Олександр Литвиненко, який до цього очолював службу зовнішньої розвідки. Місце Литвиненка в СЗР зайняв Олег Іващенко. Як пояснював президент, зміна секретаря РНБО була потрібна для оновлення відомства, яке полягає, зокрема, в посиленні зв'язку з розвідкою. Цитую, «Україна потребує посилення можливості прогнозувати, а також впливати на процеси, від яких залежить національна безпека країни», зазначив він. Після звільнення Данілов залишився в команді влади, і вчора, 29 березня, Зеленський анонсував, що екс-секретар РНБО отримає посаду посла в Молдові. Якщо говорити про ротацію в Офісі президента, то у п'ятницю, 29 березня, на сайті Офісу президента з'явилися укази про звільнення двох радників керівника ОП Андрія Єрмака. Посади втратили Андрій Смірнов та Олексій Дніпров. На їх місце були призначені Олена Ковальська, яка до цього встигла попрацювати в директораті з питань інформаційної політики Офісу президента, а також екс-заступник міністра юстиції Ірина Мудра. Мудру звільнили ж з Мін'юсту того ж дня. Але на цьому кадрові зміни на Банковій не закінчилися. Сьогодні Зеленський звільнив Сергія Шефіра з посади свого першого помічника. Також сьогодні свої посади втратили позаштатний радник президента Олег Устенко, позаштатний радник президента Сергій Трофімов, позаштатний радник президента Михайло Радуцький, повноважена президента з питань забезпечення прав захисників Альона Вербицька, також позаштатна повноважена президента з питань волонтерської діяльності Наталія Пушкарьова. Поки що Зеленський не пояснював кадрових перестановок в Офісі президента, але з'явилася от щойно оновлена інформація про причину звільнень. Як пояснили в Офісі президента, кадрові перестановки пов'язані з оптимізацією штату. Сказав речник президента Сергій Нікіфоров, передає РБК «Україна» наступне, що сьогоднішнє звільнення радників та помічників президента пов'язане з оптимізацією штату Офісу президента. І Володимир Зеленський очікує подібних зусиль і від інших органів влади. Я ж нагадаю, що в середині березня в інтерв'ю французьким телеканалам Зеленський не виключав зміну складу урядової команди, розповідав так, щоб зекономити державні кошти, які можна буде витратити на фінансування оборони. Є кроки щодо скорочення тих чи інших позицій. У нас є бюджет війни. І передусім, пріоритет – це війна. Ми на це спрямовуємо всі гроші, які у нас є. Якщо це потребує на час війни скорочення деяких інституцій та навіть міністерств, то ми будемо це робити, пояснював глава держави.